Сніданок з іскрою. Доброго ранку всім тим, хто прокинувся разом з нами і насолоджуватиметься нашим смачним сніданком. Їжа супроводжує нас впродовж усього життя – вдома, на роботі, на відпочинку, з коханими, друзями чи рідними. Тому вона повинна бути смачною, корисною, а ми її зробимо і елегантною. Сьогодні приготуємо лаваші, а до них запропонуємо вам начинки – оригінальні та цікаві. Для них нам потрібен лаваш, сир фета, яйце, бекон, курячі філе, авокадо, редиска та соус, який вам до смаку. Для початку філе курки нарізаємо невеличкими шматочками. Ми своє, звісно ж, придбали у родині ковбасці. Хто не знає, там, окрім м'яса свинини та ковбаски, є і курка, м'ясо якої є більш дієтичнішим та кориснішим. Обсмажуватимемо шматки курятини на вершковому маслі. Курячі філе залишаємо смажитись, а самі беремось до інших інгредієнтів. Бекон нарізаємо тонкими смужками та підрум'янюватимемо на сковорідці. Курочка вже майже готова, чистимо авокадо. Я його дуже люблю не тільки за смак, а й за корисні властивості. Вітаміни та море мінералів, там всіх і не перелічиш. Кальцій, калій, фосфор, залізо, йод, магній, а ще багато жирів. На це також варто зважати. Авокадо чудово пасує до салатів, сендвічів, додає усім стравам свої родзинки та корисності. Начинку з курки та авокадо чудово доповнить фета. Лаваш – це корисна альтернатива хлібові, адже він бездріжджовий. На один викладаємо куряче філе. А на сковорідці підсмажуватимемо бекон. Тепер вибиваємо яйце поруч з беконом і підсмажуватимемо його так, аби жовток не розтікся, а був цілісним. На Галичині такий метод смажки яйця називається очком. Або ж сонечко. Начинка до другого лаваша готова. Поливаємо лаваші соусом. Такі начинки – лише варіант того, як ви можете наповнити свій лаваш. Експериментуйте і обов'язково віднайдете те, що буде вам найближчим. Смачного! Сніданок з іскрою. Привіт, Олю! Дякувати Богу, всі здорові. Так, Микола досі архітектором працює. Марічка? Марічка в нашій лікарні в діагностиці працює. А Оленка вже третьокласниця. Розумничка така. Та я сама за тим часом не встигаю. А зять пробує розпочати власну справу. Віктор на пенсії. Але підробляє охоронцем. По-різному ведеться, Олю. Але ми тут разом, усією родиною. А ти там сама. Може, повертайся, ми за тобою так скучили. Та ну з тими заробітками. Тут батьківщина. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.